Спочатку на полі стадіону «Монтажник» відбувся виставково-товариський матч з нагоди 60-річного ювілею наразі вже одного з патріархів – телекоментаторського футбольного цеху, а опісля керівника обласної регіональної телерадіокомпанії, а згодом учасника антитерористичної операції на сході України, який добровольцем пішов на фронт боронити кордони держави, заслуженого журналіста України Віктора Ожогіна. У поєдинку по різні боки поля зійшлися легендарні у минулому футболісти Дніпра, олімпійські чемпіони Сеула Євген Яровенко і Олексій Чередник, володарі золотих нагород чемпіонів Радянського Союзу Олег Таран і Олександр Червоний, геній гри мільйонів Олександр Рекун та інші, а також колеги ювіляра по роботі з гарної низки різноманітних засобів масової інформації, бойові побратими, друзі життя. У зустрічі, у яких традиційно результат мало кого цікавить, адже в них на перший план виходять інші одвічні цінності, перемогу з рахунком 2-0 святкувала команда Віктора Івановича, який до того ж встиг особисто відзначитися забитим м'ячем, а після фінального свистка, щасливий і зворушений подією, що відбулася, він з опалу відверто поділився секретом того, що допомагає йому тримати себе у тонусі і радіти світу, що його оточує. Любіть жінок, футбол і любіть людей. І ніколи не завидуйте. Ось це мій рецепт в житті, і все буде виходитися. Дякую всім, хто організував цей матч. Здорово зібралося стільки людей, олімпійські чемпіони, чемпіони Совєтського Союзу. Мені дуже приємно. Думав повісити буци на гвоздь, але сьогодні вирішив, що ще буду продовжувати. Так що приглашаю на 70-ліття, через 10 років на цьому ж полі. Після традиційного фотографування на згадку про черговий ювілейний полустанок життя Віктора Івановича, винуватця події привітали і гості та учасники виставково-товариського поєдинку. Віктор Іванович, знаємо, що коли ми становились чемпіонами, він працював на обласному телевізії коментатором, тому чоловік великої душі, фанат футболу, футбольного клубу «Дніпр». І от сьогодні ми від ветеранів, асоціації ветеранів футболу, футбольного клубу «Дніпр» поздравили його 60-літтям. Сьогодні великолепний гол забив. І всіх ветеранів йому саме головне здоров'я і дальніших успіхів в роботі. У Віктора Івановича здоров'я, щастя, довгих років, щоб все у нього було, щоб сопутствувала везде удача і всього самого хорошого. Далі, не залишаючи футбольного поля, практично усі учасники матчу, який щойно завершився, взяли участь в урочистій церемонії нагородження переможців і призерів третьої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я «Кубок Дракоші 2016-2017», змагання якої тривали упродовж 2 років з 18 видів спорту. У них стартували 72 мас-медійні команди загальної кількістю близько 400 чоловік. Я хочу, по-перше, подякувати всім учасникам наших перегонів, а їх було загалом біля 300, а за всі три малі олімпіади в змаганнях взяв участь 701 людина за участь. Хочу би також подякувати нашим партнерам змагань. Насамперед, це Дніпропетровській обласній організації спілки журналістів. Генеральним партнером цих перегонів була Дніпропетровська обласна рада і особисто Гліб Пригонов, мій голова. Тобто всім-всім нашим побратимам. Нагороди, призи і цінні подарунки отримали переможці і призери у номінаціях «Дівчатка і юнаки до 16 років» Драконівської дитячо-юнацької ліги. Серед жінок кращою стала Світлана Денисенко з команди «ДМ-11». Серед чоловіків – Андрій Греков з колективу «Андрій Греков і Ко». Третє місце загальнокомандного заліку розділили інформаційна агенція «АПК-Інформ» і Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України, яке водночас стало і абсолютним переможцем перегонів. Другим фінішував колектив ДМ-11 на чолі з Дмитром Москаленком, а тріумфував за підсумками змагань третьої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я «Кубок Дракоші 2016-17» Андрій Греков і Ко. Звітний турнір вже став історією, втім залишив про себе добру згадку і нові яскраві незабутні враження. З'явилися нові нас люди, симпатики, шанувальники здоровчого руху, з'явилися нові команди. Тобто ми вже зміцніли, стали на ноги. Наша олімпіада стала своєрідною підваленою для початку нового етапу нашого життєствердження. Це проведення першої всеукраїнської олімпіади серед засобів масової інформації. Перший етап, який відбудеться з 20 по 24 червня на Волині на Шацьких озерах.